Олег Ляшко, Радикальна партія. Хтось із відомих казав: закінчується робота, закінчується життя. Наше завдання – створювати роботу для українців. Долати бідність масову в Україні ми можемо лише за рахунок підвищення зарплат, доходів українців. Коли знищується національне виробництво внаслідок недолугої політики влади, це означає, що українці втрачають роботу, це означає, що закінчується життя. Тому фракція Радикальної партії підтримує «Південмаш», підтримує Харківський «Турбоатом», підтримує Херсонські і Миколаївські суднобудівні заводи, підтримує Харківський тракторний завод і сотні тисяч підприємств по всій країні. Для того, щоб українці мали роботу, для того, щоб ми мали потужну економіку, для того, щоб наша країна була сильна, ми маємо не побиратись, а ми маємо заробляти. Для цього треба змінити радикальну економічну і грошово-кредитну політику нинішньої влади.